Це поле цукрової кукурудзи аграрія зі Стрижавки Михайла Нагорняка. Понад 10 років чоловік займається вирощуванням і розведенням нових сортів солодкої кукурудзи. На той час взагалі в селі ми так знали, любили кукурудзу, варили її, але це треба було 2 години варити отут таку тверду кормову кукурудзу. Тому я поставив таку за мету дізнатися, які є види, не варити 2 години, а покращити весь цей процес. І тому я розібрався, що є солодка кукурудза, і там 13 підвидів тої солодкої кукурудзи, і спробував ось на таких от 10 сотках висіяти, дослідити цей процес. На 10 сотках землі у Михайла Нагорняка майже 700 гібридних сортів солодкої кукурудзи. Тут і мармурова, на її качані і білі, і жовті зерна, білий кролик, лише білі зерна, та 17 підвидів фіолетової кукурудзи. В порядках 2000 різних сортових комбінацій, але тут ми можемо висіяти порядка 700 і фізично понад 2000, дуже важко то все за літо з ними попрацювати. Окрім селекційної ділянки, Михайло Нагорняк має ще поле в Якушинцях, де теж вирощує кукурудзу. Цьогоріч його врожай побило градом. На пошкодженому листі утворився грибок – кукурудзяна сашка. Ми спробували це приготувати. І ніби нам вдалося. Ми назвали подільський кукурудзяний трюфель. Він їстівний, фактично з ним отруїтись неможливо, адже це та сама кукурудза, лише виду змінена. Втім, каже Михайло, вражену грибом кукурудзу не викидав, а спробував приготувати. Спочатку вдома, а потім за порадою звернувся до вінницького шеф-кухаря. Будемо готувати різотто. Це італійська страва, але ми її приготуємо просто з кукурудзи замість рису. Просто замінимо там рис на кукурудзу, додамо ще деяких інгредієнтів, щоб підкреслити саме смак цієї кукурудзи. Тому нічого прямо особливого не буде, але буде смачно. Шеф-кухар одного з місцевих ресторанів Віктор Палевський говорить, такі гриби готував, коли стажувався за кордоном. А ось у Вінниці кукурудзяний гриб не готують у жодному закладі харчування. Таку страву називає вишуканою і ексклюзивною. Потрібно знайти саме сезон, коли вони ще не достигли, тобто не перестигли. У Мексиці, де стажувався кухар, це традиційна страва. Кукурудзяні гриби, каже, там консервують, тому їсти їх можна цілий рік. У нас до вживання вони придатні лише місяць. Можна його більше стушити, щоб воно було більше густіше. Цю ж саму страву. І просто, як роблять в Мексиці, в такоси намащувати його і також куштувати, так додати м'ясо якесь, наприклад, і все. На смак, каже Палевський, це схоже на звичайний їстівний гриб. Нагадує шампіньйони чи гливи. Яскраво вираженого смаку трюфеля тут, додає, не відчуває. Чи будуть вводити цю страву в меню, поки не знають, додає Палевський. Руслана Ткачук, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.